Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Ситуація в зоні АТО нестабільна. За минулу добу загинуло 6 українських військових, ще 12 поранено. 5 років на поліпшення якості медичних послуг. У столиці почався процес модернізації галузі. Які новації? Через пожежу біля метро Позняки один з вестибюлів станції поки не працює. Що і чому горіло, дізнаєтесь у випуску. 70% житлових будинків столиці, які обслуговує «Київенерго», до кінця сьогоднішнього дня відключать від опалення. Про це повідомив гендиректор підприємства Олександр Фоменко. Він зазначив, що попри теплу погоду, останніми днями компанія не могла перекрити тепло раніше, оскільки згідно з нормативами необхідно, щоб протягом 3 діб утримувалась середньодобова температура повітря більше ніж 8 градусів тепла. Існують жорсткі законодавчі норми, де відключення опалення можливо тільки після того, як протягом 3 діб середня добова температура буде більше 8 градусів Цельсія. От я взяв звіт гідрометцентру, 10 квітня 8, 11 квітня 11 і 12 квітня 12. От 3 доби, після яких офіційно ми могли розпочати закінчення опалювального сезону. По состоянию на конец пятницы у нас было отключено более 20% жилого фонда. С сегодняшнего дня, сейчас пошли масштабное количество заявок на отключение, по нашим подсчетам, до 70% жилого фонда к концу дня сегодня будет уже без отопления. До кінця року у Києві відремонтують 41 дорогу. Про це під час інспекції ремонту столичних доріг повідомив міський голова Віталій Кличко. Зокрема, мер оглянув роботи з реконструкції дороги та тротуарів на вулиці Магнітогорській. Там вже понад 20 років не проводили жодного ремонту. Найближчим часом реконструюють і вулицю Братську на Подолі. Віталій Кличко зазначив, до Дня Незалежності там приберуть трамвайні рейки та покладуть нове дорожнє полотно. Крім того, мер доручив очільнику «Київавтодору» розробити програму реконструкції столичних вулиць на наступні 5 років. В текущем году у нас на капітальний ремонт виділено 131 мільйон гривень, на підтримання дорог, на реконструкцію виділено 200 мільйонів. Чіткий план я требую на наступні 5 років, щоб кожен з київлян чітко знав. Якщо в цьому році не виходить, у нас не зможемо в зв'язку з об'єктивними причинами зробити ремонт, то цей ремонт ми зможемо зробити в наступному або через рік. 2015 рік у нас в об'єктах реконструкції капітального ремонту 41 об'єкт. Якщо говорити про значимих об'єктах для міста, в цей перечень входить проспект Победи. В этот перечень входит улица Васильковская, начало работ. В этот перечень входит улица Газопроводная, которая находится на Подоле и является ключевой для развязки на Подоле. Ну и другие множество объектов. КМДА затвердила робочі проекти з будівництва веломаршруту, житловий масив Троєщина, Європейська площа, довжиною понад 21 кілометр. Ширина велосипедних доріжок сягатиме від 1,5 до 3 метрів. Їх планують покрити дрібнозернистим щільним асфальтобетоном. Триватиме будівництво орієнтовно 5,5 місяців у 7 етапів. Роботи вестимуть за рахунок міського бюджету відповідно до програми соціально-економічного розвитку Києва. 10 першочергових кроків, озвучених мером Києва Віталієм Кличком, почали впроваджувати у столиці, аби модернізувати медичну галузь. Вони розраховані на 5 років і спрямовані на підвищення якості послуг. Уже цьогоріч мають знизитись ціни на медикаменти, а виділені з бюджету гроші спрямують не на оплату ліжок у лікарнях, а на лікування конкретного пацієнта. Цьогоріч лікарням нададуть статус комунальних неприбуткових підприємств і будуть фінансувати залежно від кількості і якості наданих послуг. Сегодня есть бюджет города Киева на медицину. Центральный плюс бюджет по программе «Здоровье киян», плюс незначительные деньги по программе «Турбота». Там тоже есть платежи на медицину. Плюс деньги по чернобыльской программе. Вот эти деньги, они все будут саккумулированы. И они начнут не просто распределяться по количеству коек, а оказала больница услугу, выставила счет КМДА, КМДА за эту услугу заплатила. То есть денег не больше у города появится, просто деньги будут по-хозяйски тратиться.
У столиці під час пожежі біля станції метро Позняки біля 11 години вечора зайнявся кіоск. Через вітер полум'я швидко перекинулось ще на 5 торгових точок. На щастя, людей в кіосках не було. Рятувальники викликали перехожі. За годину пожежу загасили, утім мафи згоріли дощенту. Зараз на згарищі працюють експерти вибухотехнічної лабораторії. Розглядається кілька версій займання, серед яких підпал та коротке замикання в електромережі. Загалом пожежа пошкодила 200 квадратних метрів металопластикових конструкцій, а також накриття над переходом до станції метро Позняки. Один з вестибюлів станції тимчасово зачинено, поки власники кіосків проводитимуть демонтажні роботи, оскільки залишки конструкції несуть реальну загрозу безпеці пасажирів. По-перше, через сильні пориви вітру вогонь дуже швидко розповсюдився, в даному випадку. А по-друге, велике навантаження горюче. Тобто це ті матеріали, які знаходяться внутрі павільйону, всередині. Це обшивка цих павільйонів, це вагонка, металопластикова конструкція, які дуже швидко горять. Ну і зазвичай, я так гадаю, що вони, коли будуються, вони будуються не за дотриманням правил пожежної безпеки. Водночас, за повідомленням прес-секретаря Дарницького райуправління міліції Інни Гамалі, причиною пожежі стало коротке замикання елементів живлення. Загалом, за минулу добу в Україні сталося 420 пожеж, троє людей загинуло, а з початку року зафіксовано 19 124 пожежі, в яких загинуло 813 осіб. За минулу добу в зоні АТО загинуло 6 українських військових, ще 12 було поранено. Про це повідомив речник АТО Андрій Лисенко. За його словами, ситуація на Сході залишається нестабільною. Збройні провокації бойовиків тривають практично на всіх напрямках. Вчора проти українських військових вони 16 разів застосували міномети, двічі гармати і тричі танки. Найбільш активні перестрілки тривали на Маріупольському напрямку біля Широкіного та Павлополя. На Донецькому напрямку під обстріли потрапили Гранітне, район аеропорту та передмістя Горлівки. Найбільш гаряче вчора було саме в передмістях Донецька. Це Авдіївка, Опитне та Піски. На цю ділянку оборони припадає понад половина епізодів порушення режиму тиші з боку противника. За даними розвідки, незважаючи на мінські домовленості, керівництво бандаформування ДНР має намір перекинути реактивні установки залпового вогню «Град» з міста Торез до Горлівки. Тринадцять комунальних музеїв та 14 із 17 муніципальних театрів столиці вже залучені до проєкту «Картка киянина». Її власникам пропонують знижки в середньому на 30% або дні безкоштовного відвідування. Наприклад, у музеї Івана Гончара вартість квитка знизили більш ніж утричі – з 30 до 9 гривень, а щосереди для власників соцкартки вхід вільний. Про це повідомила заступниця голови КМДА Ганна Старостенко. Під програму не підпадають театр маріонеток та театр фольклору «Берегиня», які здебільшого дають виїзні вистави. Муніципальний театр опери і балету для дітей та юнацтва долучиться до проєкту з 1 травня. Після новин на телеканалі «Київ» програма «У центрі уваги». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось у Діани Панченко. Діано, добрий вечір, тобі слово. Добрий, Ростислав. За кілька хвилин будемо говорити про проблеми з парковками у Києві та про те, як міська влада планує їх вирішувати. А о 18:10 традиційно по вівторках говоримо із головою району, цього разу головою району Печерського. Тож дивіться, буде цікаво. Ростиславе. Дякую. Перші підсумки дня журналісти СТН підіб'ють о 19-й годині, а зараз ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту. В ефірі новини спорту. Мої вітання. Сьогодні відбудуться перші матчі однієї четвертої фіналу Ліги чемпіонів. Уже вп'яте протягом цього сезону зустрінуться іспанські «Атлетико» та «Реал». Поки статистика протистоянь у мадридському дербі на боці матрасників, вони ще не поступилися у жодному матчі. Проте саме «Реал» громив суперника у минулорічному фіналі розіграшу Ліги. В іншій парі зустрінуться ті, кого тут не чекали – італійський «Ювентус» і «Монако». Номінальний фаворит матчу – стара сеньора, проте ніколи не варто недооцінювати суперника.
На столичній льодовій арені стартував фінал Кубка України з фігурного катання серед юніорів. Перед тим, як потрапити до Києва на фінальні змагання, юні зірки льоду сперечалися на 7 етапах протягом сезону. Попередні відбори проходили у Харкові, Дніпропетровську, Кривому Розі, Калуші та Одесі. На жаль, через ситуацію на сході України цьогоріч не могли змагатися діти із Донеччини та Луганщини. Загалом у 4 вікових групах серед юнаків та дівчат зібрали 150 учасників. Саме ці юні спортсмени і сформують кістяк юнацької збірної України на найближчих відборах до континентальних і світових першостей. Ці дівки ми зараз просто розглядаємо як потенційні тих, хто буде рости, шліфувати свою професійну майстерність і буде безпосередньо вступати на нью-йоркських етапах, європейських і світових. А подальшому, якщо ці дітки будуть прогресувати, відповідно, вони будуть ставати вже безпосередньо учасниками дорослих змагань, ну і відповідно йти в збірну України. У столиці відбувся дитячий спортивний фестиваль зі скелелазання «Весняний міні-джем». 80 юних альпіністів з Києва та області підкорювали вершини, щоправда, на штучному макеті скель. Природу замінила стіна з виступами, за які треба чіплятися і лізти вгору. Але в цьому і є перевага. Усі учасники стартують у рівних умовах, бо в природі дертися на скелю в дощ чи в сонце – різні речі. Учасники мали пройти, а точніше просунутися трьома маршрутами якомога вище. За сумою трьох доріжок визначали результат. Той, хто за допомогою блоків і мотузок досягав мети, вже не боявся висоти, прораховував свій шлях і приймав рішення. Сьогодні у Києві функціонують вже 5 скеледромів, на яких можна реалізувати своє бажання взяти висоту. Це, звісно, не олімпійський вид спорту. Це ще не такий популярний, як, наприклад, во Франції, де кожен дитина в кожній школі може зрозуміти, що таке скалолазання. Але ми вважаємо, що потихоньку це приобретає свою популярність, історію. Часто лазить родитель, паралельно ребенок займається в дитячій секції. Родитель отримав своє удовольствие, і ребенок теж був занят і отримав теж свій якийсь кайф. Це остання інформація у цьому випуску. До зустрічі!